Олег Пензен, член економічно-дискусійного клубу, з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас. Я вас також вітаю, радий бачити. Ради бачити теж. А тож, наскільки можна сказати, що наша фінансова система потужна, сильна, з розумілою стратегією, що не виключно відведення або підведення російських військ до кордонів України може стрінко обвалювати чи піднімати нашу гривню, от враховуючи останню новину? Ні, дивіться, я би не ототожнював ті настрої, що знаходяться на міжнародних фінансових ринках, стабільністю нашої фінансової системи. Ми маємо з вами розуміти, що порядку 70 сьогодні вже, та 71 мільярд гривень тримають іноземці в українських державних облігаціях. І як тільки хвиля негативу на міжнародних фінансових ринках нарощується, вони починають зразу стрімко тікати з українських облігацій. Ну, слава Богу, не всі тікають, тікає тільки частинка. І, власне, починаючи з січня місяця цього року, з України втекло десь порядку 7-8 мільярдів гривень. Тобто порядку 10-12% від загального обсягу того, що в Україні було. Як вони тікають? Вони продають достатньо дешево свої облігації, отримують гривню, з тої гривні бігуть на валютний ринок, міняють на долари, виводять з країни. У той момент, коли вони витягають свою гривню на валютний ринок, відбувається процес здешевлення гривні, і Національний банк в цій ситуації активно втручається, продає валюту для того, щоб стабілізувати валютну ситуацію. Тобто мова не йде з приводу там стабільності чи нестабільності української фінансової системи. Мова йде з приводу оцінок, психологічних оцінок іноземних, спекулянтів, які сидять в українських облігаціях. Це трошки різні речі. На тлі дуже високого негативу у нас євробонди навіть котувалися, рахуйте, по 16,5% річних. Ну, тобто настільки високо. Так. Зараз ситуація покращилася, зараз це опускається вниз. І, до речі, навіть наше Міністерство фінансів скористалося трошки тою ситуацією і викупило трохи українських варантів, тоді коли вони опустилися десь до 65% від номіналу. Так що, в принципі, ще раз говорю, це не говорить про нестабільність української фінансової системи. Це говорить про реакцію іноземних спекулянтів на ті новини, які сьогодні йдуть по світу. Тоді в мене логічне запитання, якщо це така ризикована штука, всі знали прекрасно, що це ризиковано. Але, враховуючи взагалі загрозу для української державності, то, може, не варто було б працювати в цій сфері і якраз от рятувати власні фінансові можливості за рахунок оцих бондів, як ви кажете? От навіщо тоді влада це робить, себе сама підставляючи під удар? Ризику такого? Ні, дивіться, коли ми з вами говоримо про те, що країні треба рефінансувати власний борг, тобто, з самого початку, щоб ми зрозуміли, Україна – це країна, яка має велике боргове навантаження. 60% від українського ВВП – це є наш борг. Кожен рік ми віддаємо достатньо велику суму. Ну, цього року 480 мільярдів маємо віддати. Ми ж їх віддаємо не з бюджету. Ми їх віддаємо з того, що ми здійснюємо нові запозичення. Тобто, ми беремо нові запозичення, які ми віддаємо старі борги. Тобто це є нормальний процес, який існує будь-яка країна в світі. Можна маленьке зауваження? А чому тоді політики, пояснюючи, чому в нас такий куций бюджет, говорять про те, що ви ж розумієте, що нам переважна більшість цього бюджету піде на погашення наших боргів? То вони лукавлять? Це неправда? Ну, ще раз повторюю. З державного бюджету, по великому рахунку, ми платимо з вами тільки відсотки за використання отими кредитами. Добре. Це десь приблизно 135-150 мільярдів гривень. Угу. Окей. Все останнє, для того, щоб віддавати, ми запозичуємо. І ми розуміємо з вами, що ми ще й дефіцитні до того. Угу. Тобто наші видатки більші, ніж наші доходи. І от, власне, різницю, дефіцит, ми також запозичуємо з міжнародних фінансових ринків. Тобто ми постійно в боргах. І від нас в дійсності є дуже велике питання з приводу вартості залучення цих боргів. Тобто чим критичніша ситуація навколо України, чим більше нагнітається ажіотажу, з моєї точки зору абсолютно непотрібного, тим дорожче нам запозичувати.
І, власне, в тій ситуації, от то, що зараз починає трошечки заспокоюватися ринок, це дуже великий плюс. Давайте я задам, верніше поставлю конкретне питання для людей, які далекі від цих фінансових, теоретично, практичних знань. Враховуючи ці скачки гривні вверх-вниз і оці потрясіння міжнародні, що буде найближчим часом в нас з цінами на пальне, а звісно і з цінами на продукти, на комірне, чи це буде якось так дуже відчуватися на наших кишенях чи ні? Ну, по-перше, я би не сказав, що гривня дуже сильно стрибала. Національний банк обмежував стрибання, тобто навіть при самих важких моментах вона не вивалювалася за 29. Ми будемо відверті. На сьогоднішній момент вона котується десь на рівні там 28,2, 28,3, тобто, в принципі, в коридорі вона втрималася. Але треба розуміти, що ну, коли ми з вами купляємо пальне на заправках, ми ж його купляємо, виходячи із цін, які встановлює Міністерство економіки, а в нас є державні регульовані ціни на пальне, виходячи, власне, Міністерство економіки встановлює, виходячи із цін на світових ринках нафти. За останній час барель нафти стрімко дорожчає. І, власне, оце подорожчання якраз є наслідком остраху. Ну, тобто ми з вами тільки що не проговорили про фінансові ринки. На сировинних ринках така сама ситуація. Європа боїться, наприклад, не тільки Європа, світ боїться, що росіяни підуть агресією. На сьогоднішній момент 32% європейського ринку газу – це Росія. Це достатньо великий обсяг нафти, який закачується туди. І як наслідок, якщо будуть санкції, ціна на нафту підскочить. І в очікуванні несподіваних речей від Російської Федерації ціна на нафту росте. І, власне, оце ріст цін на заправках – це є відображенням того, що робиться на сировинних ринках. Зараз, я думаю, коли росіяни почнуть відводити війська, ціна на нафту трошечки почне сповільнюватися. Як наслідок, ми побачимо здешевлення цін на заправках у нас на пальне. Ну, сподіваюся, що ми теж побачимо про те, що ви говорите, та не так довго, сподіваємося, очікувати. Чекайте, Міністерство економіки встановлює ціну. Тобто, вон, якщо буде падати ціна, це ж не бізнесмен буде понижати ціну на нафтопродукти. Мінекономіки буде понижати ціну. Зрозуміло. Ну, залишилось нам проскочити 16 лютого завтра і побачимо, слухайте, як все буде добре. Так. Ну, направду. Сподіваємось. Ну, не буде ніякої агресії. Сподіваємось. Сподіваємось. Що ж, дякую вам. Олег Пензен, член економічно-дискусійного клубу, завершує цю частину нашої етеру.